Вечір добрий, підбиваємо підсумки інформаційного дня. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. Хочемо всією редакцією телеканалу подякувати тим воїнам, які кожного дня захищають кордони держави, а також висловити співчуття тим родинам, які не дочекались батьків та чоловіків з війни. Казарми, бліндажі та окопи – воєнні будні українських військових. Студенти чекають на підвищення стипендій та платитимуть їх лише кращим. Руками створену красу вже за тиждень презентуватимуть у Вінниці. Майже 3 тисячі вінничан на першій та другій лінії фронту захищають нас від ворога. Рідну домівку їм замінюють казарми, бліндажі та окопи Маріуполя та Волновахи. Наразі в Збройних силах України проходить службу близько 10 тисяч наших земляків. Сьогодні їх об'єднує спільне свято – День Збройних сил. Життя бійців 93-ї бригади поділилося на до і після. Багато побратимів загинули на фронті. Поруч з горем, згадують бійці, на війні завжди залишалося місце для радості. З подробицями Ірина Корж. Свій дух вони загартовують у боях. Кажуть ті, кого ми на мирній території називаємо щитом. Боєць 93-ї легендарної бригади з позивним «Зіка» на війну пішов добровольцем. На фронті з побратимами відсвяткував свій піввіковий ювілей. Рішив піти, тому що не тільки як обов'язок, але і обов'язок і перед дітьми, лучше батько, чим мої діти. Каже, пережив не один артилерійський обстріл. Та неспокійний Донецьк не залишає Віктора Садича навіть у мирній Вінниці. Кожну хвилину він думками в сірій зоні. Не стримуючи сліз, згадує тих, з ким пройшли пекло. Кожен день, це не можна, кожен день. Когось згадуєш без прикриття, без орієнтирів, без рацій, без світу, все побито, техніка на грані фантастики залишилася, ми вижили. Руки, які кіборг поранив в боях, лікував Андрій Грачов. На рахунку польового медика сотні врятованих життів. Одним з найдраматичніших моментів для нього стали бої за аеропорт. Тут Андрія контузило. Втім, сьогодні не заживає інша травма – душевна. Посттравматичні там якісь там травми, ще інше. А на мене, на більшість моїх друзів, знаєте, що впливає? Дзвінок мобільного телефону. Коли лежить 20 загиблих хлопців, в них в карманах мобільні телефони, зв'язок прорвався, і у всіх них починають дзвонити телефони. Тобто їм дзвонять жінки, там, да, хочуть дізнатися, чи вони є, чи нема, а їх вже нема. Вони в живот, вони лежать на вулиці, і ці мобільні телефони в них дзвонять, і от ці дзвінки вони просто, ну, знімають кришу. Каже, від смерті врятували бронежилет та каска. А берце зі слідами крові та кітель з протертою від кобури діркою нагадують про тих, з ким захищав Донецький аеропорт. Втім, кажуть бійці, поруч із горем на війні завжди залишалось місце і для радості. Дуже хотіли їсти. Хлопці, там наші сусіди, вирубили ополонку, щоб покупатись. Це прямо біля аеропорту, прямо по селищу Водяне. Ну, покупатись ми не встигли, бо дуже були сильні артобстріли. Але ми встигнули пару гранат кинути в ополонку і достати пару толстолобіків. На цій світлині його побратими Лем та Фікс. Обидва загинули на Донбасі. Андрій не приховує болю. Свято захисників України тепер проходить без них. Тобто, коли ми згадуємо про це свято, в першу чергу в пам'яті ті хлопці, про яких ми маємо згадувати, ті хлопці, які вже про нас ніколи не згадають. От воно нібито так і свято, а з другою зайвий привід навіяти сумом. Наразі майже 3 тисячі вінничан на першій та другій лінії фронту захищають кордони нашої країни. Рідну домівку їм замінюють казарми, бліндажі та окопи Маріуполя та Волновахи. Сьогодні їх об'єднує спільне свято – День Збройних сил України. Дай їм, Боже, сили, терпіння і всього найкращого, щоб вони вже на кінець вже у нас було мирне небо і все було добре. Служити в вооружених силах України почетно, грамотно
И я бы сказал, высокопрофессионально, потому что в настоящее время овладеть техникой, методикой, овладеть всеми знаниями военного искусства, надо иметь хорошее образование и, конечно, здоровье. Ірина Корж, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». Що ми за то? Ми всі вернемося і все. Ми їх подолаємо. Україна має справжнє військо, яке боронить кордони не лише нашої держави, а й сучасної Європи та цінності усіх цивілізованих суспільств. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час урочистостей з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України. За його словами, першочергове завдання уряду на сьогодні – створити умови для найкращого матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, щоб український воїн отримав добру платню, щоб він був забезпечений усім тим, що необхідно сучасному війську для ефективної боротьби. Щоби найкращі зразки озброєнь надходили до нашого українського війська, наголосив прем'єр-міністр. Звісно, з кожним роком ми намагаємося зробити все для того, щоб фінансування Збройних сил збільшувалось. Я думаю, що за цих декілька років ситуація є позитивною, але є ще недостатньою для того, щоб віддати належне українській армії. Я хочу сьогодні подякувати кожному українському воїну, кожному військовому, який показує приклад для сучасних поколінь і закладає міцні основи патріотизму для поколінь прийдешніх. Я глибоко вірю у те, що над нашою країною буде встановлений мир. З нового року лише половина студентів-бюджетників отримуватимуть гроші за успіхи у навчанні. У Міносвіти представили нову систему нарахування стипендій. Якщо зараз її виплачують студентам, у яких за семестр середній бал 4, то далі їх призначатимуть лише тим, хто посяде найвищі місця у рейтингу університету. Нічого не залишається, як просто уйти працювати. Третьокурсниця Аня будує плани на наступний семестр. Дівчина навчається добре і отримує стипендію. Більше половини грошей віддає за проживання в гуртожитку. Залишається мало, але краще, ніж нічого. Батьки Ані живуть на Донеччині, тож не завжди можуть їй допомогти. Просто сидіти на шиї у батьків – це дуже-дуже складно. Навіть ці 900 гривень, вони ніколи не були лишніми. Але і їх Аня з наступного семестру може втратити, навіть якщо вдало здасть сесію. Бо Міносвіти вирішило стипендію збільшити у кілька разів, але платити її лише половині студентів-бюджетників. Схема така – вчена рада складає рейтинг. 90% – це успіхи у навчанні. Решта – критерії, які розробить ВИШ, кожен для себе особисто. Рейтинг будується краще-гірше, від кращого до гіршого, перш за все, за результатами навчання, але з урахуванням інших факторів, наприклад, наукова діяльність, спортивна, участь там в художній самодіяльності може, участь в студентському самоврядуванні. Мінімальна стипендія – 1100 гривень, відмінники отримуватимуть 1600, а майбутні інженери та вчителі хімії, фізики, біології і математики – до 2000 гривень. Збільшений попит на ці спеціальності, бо вони для економіки справді дуже потрібні. І якщо ми маємо слабких вступників, їх майже неможливо навчити. Така система виплати стипендій – європейська практика, наголошують в Міносвіти. Це нібито стимулює молодь навчатися. Проте самі студенти в шоці від нововведення. Кажуть, немає гарантії, що рейтинги складатимуть об'єктивно. Тож через це корупції у вишах стане більше. На мою особисту думку, це буде певний корупційний ризик, оскільки ми розуміємо, що певні адміністрації та викладачі мають певний вплив. І за певну грошову або іншу нагороду вони ставлять кращі оцінки. Планують, що за новими правилами на стипендію зможуть претендувати і студенти-контрактники, якщо потраплять до рейтингу успішності. Проте, як працюватиме ця система, поки що не уявляють ні у вишах, ні у самому міністерстві. Я не знаю, я можу над цим подумати. А як це може все встигнути за місяць? Я це просто не розумію. Ну, вже бачите, що працює. Остаточний механізм роботи системи у профільному міністерстві обіцяють розробити впродовж місяця. Кажуть, якщо бюджет на наступний рік приймуть вчасно, то вже із січня стипендію нараховуватимуть по-новому. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».
Ну а вінницькі студенти-енергетики мають всі шанси стати одними з найзатребуваніших на ринку праці. Про це кажуть провідні науковці енергетичної сфери. Реформування ринків електро- та енергоресурсів, яке вже розпочалось, потребує не лише впровадження європейських підходів та інноваційних технологій, а й висококваліфікованих кадрів. І саме Вінницький техунівер може стати піонером у підготовці фахівців, які працюватимуть на атомних станціях та розвиватимуть зелену енергетику. Про майбутнє енергетичного сектору йшлося на зустрічі експертів енергетичної галузі, фахівців-атомників із викладачами та студентами енергетичного профілю вишу. За словами народного депутата, очільника парламентського комітету з питань ПЕК, ядерної політики та ядерної безпеки Олександра Домбровського, який ініціював розмову, прорив в енергомодернізації країни значною мірою залежить саме від молодих вчених. Як приклад наукової революції парламентарій навів Китай, де, за його словами, запроваджені технології 22 століття. Аби заохотити молодих спеціалістів до майбутньої співпраці, Олександр Домбровський передав вишу найновішу модель телефону як приз найкращому студенту. Зазначив, цей гаджет – подарунок посла КНР в Україні. У сільради викрали комп'ютерну техніку, а там ні сном, ні духом. Українські і турецькі прикордонники підписали угоду про співпрацю. Зупиняли для перевірки машину, а піймали у ній крадіїв. У Вінниці патрульні, побачивши пошкоджену автівку, яка рухалась дорогою, вирішили її зупинити. На вимогу кермувальник не відреагував, натомість почав тікати. Спинила його лише бетонна огорожа. У Вінниці, тікаючи від переслідування поліції, «Жигулі» врізалось у бетонну огорожу. А коли патрульні підійшли до машини, побачили там офісну техніку. На водія було відразу одіти кайданки, так як було виявлено зброю. Спочатку кермувальник почав виправдовуватися, мовляв, займається ремонтом цих речей. Та крім них, правоохоронці під час огляду виявили відмички, ключі до різних замків та травматичний пістолет «Шмайсер». А можете пояснити ці речі, які в автомобілі? Комп'ютера, відмички, це ваше, не ваше? Ну, я ж говорив, що це мої речі. Ваші речі? А які ваші різні заняття, ви займаєтесь, що такі речі возите з собою? Достатньо вже сказав. Як виявилось, системні блоки, монітори, принтери та іншу техніку затримані зловмисники викрали вночі з сільської ради Великих Крушлинців. До приміщення потрапили, зламавши замок на вхідних дверях. Про крадіжку поліція одразу сповістила голову селищної ради. Що саме цікаве, що навіть самі співробітники даної сільської ради не знали про те, що в них скоєна дана крадіжка. І про дану крадіжку вони взнали від співробітників поліції. На місце події була направлена додаткова слідчо-оперативна група, яка задокументувала факт проникнення в сільську раду і факт скоєння даної крадіжки. За проникнення в приміщення та крадіжку чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі. Крім того, за незаконне поводження зі зброєю власнику можуть додати ще 7. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта. В Україні провели випробування безпілотника великої вантажопідйомності. Він може нести до 30 кілограмів ваги. Масивний дрон допомагатиме пожежникам, наприклад, гасити вогонь на хмарочосах або аграріям розпилювати добрива над полями. Розробники планують збільшити вантажопідйомність безпілотників до 50 кілограмів. При цьому дальність польоту буде не менше, ніж 200 кілометрів. Україна і Туреччина підписали угоду про співпрацю між прикордонниками та береговою охороною. В рамках двостороннього співробітництва у наступному році відбудеться взаємне стажування фахівців. Обмінюватимуться досвідом щодо охорони морських кордонів та проведення пошуково-рятувальних операцій. У Вінниці запрацювало нове лівобережне відділення поліції по вулиці Довженка, 83. Його готовність до роботи перевірив тимчасово виконуючий обов'язки начальника поліції у Вінницькій області Юрій Педос. Він переконаний, така реорганізація дозволить швидше реагувати на виклики вінничан, що надходять на 102, та покращить ефективність роботи правоохоронців. Для забезпечення порядку тут задіяні 150 поліцейських. В цілодобовому режимі діятимуть 3 слідчо-оперативні групи. Очільником відділу призначили полковника поліції Романа Андрущака. Я впевнений, що з поставленими завданнями вони справляться, і це буде тільки на користь нашому місту.
Ексклюзивні прикраси з бісеру, авторські ляльки, мило та косметика хендмейд – усе це вінничанам вже за тиждень запропонують майстрині з усієї України. Руками створена краса. Ярмарок під такою назвою розгорнеться в торгово-промисловій палаті. У Вінниці він пройде восьме. Цьогоріч організатори приготували багато сюрпризів. Окрім кулінарного майстер-класу від політиків, фіналіст популярного телешоу «Майстер-шеф. Діти» навчить вихованців дитячих будинків розфарбовувати імбирне печиво. Також на гостей чекатимуть тематичні фотозони та унікальні сувеніри від майстрів з інвалідністю. Потапці з медом і смальцем, бограч та оладки з посмішками. Майстер-клас приготування цих оригінальних страв вже незабаром проведуть місцеві чиновники. Депутатську кухню розгорнуть в торговельно-промисловій палаті в рамках масштабної виставки-ярмарку авторських творів людей з інвалідністю «Руками створена краса». Ми будемо ділитися своїми секретами, як вдається поєднувати усі моменти биту разом з політичною діяльністю, з громадською діяльністю. Я впевнена, що це буде цікаво. Я думаю, що ми будемо обов'язково запрошувати і керівництво області, і керівництво міста. Свої кулінарні здібності для відвідувачів також продемонструє і фіналіст шоу «Майстер-шеф Діти» Даніл Кіба. Він буде разом з дітками з дитячих будинків і з дітками з Прибузького інтернату. Фонд Людмили Станіславенко їх якраз організовує, буде робити майстер-клас по приготуванню різдвяного імбирного печива. Гроші, зібрані за частування, підуть на лікування онкохворих дітлахів. Втім, родзинкою п'ятиденного свята творчості стане виставка-продаж оригінальних прикрас одягу та аксесуарів, рукодільниць з інвалідністю та дітей-сиріт. Таким чином, знову ж таки, ви можете і підтримати тих людей, які протягом року їх виробляють і приносять для того, щоб ми могли підтримати їх і підтримати, знову ж таки, як минулого року були різні будинки-інтернати і люди з інвалідністю, і дітки з інвалідністю, які робили ці вироби, і за рахунок цього вони потім протягом року могли покращити свій матеріальний стан. Кожен день неповторний. Кожен день ексклюзивний, тому можна приходити цілою сім'єю, і ви будете мати, що знайти для себе цікавого, для своїх рідних, друзів. Тому якомога більше людей запрошуйте і приходьте. З 12 по 18. По 18 в Вінниці буде тривати творчий таке натхнення, творче свято. Такий спосіб організатори ярмарку допомагають майстрам стати не лише відомими, а й конкурентно спроможними. До тижня творчості приєднаються і майстрині з усієї України. На фестивалі подарунків ручної роботи «Вінартфест» вони продемонструють унікальні вироби соломи, бісеру та каміння, авторські ляльки, мило та косметику хендмейд. Купуючи ці подарунки, даємо їм, заряджаємо їх якоюсь позитивною енергією, даємо їм посил того, що вони сьогодні є в нашому суспільстві надзвичайно важливими. Крім того, що ці подарунки є ексклюзивними і вони несуть досить позитивну енергетику і принесуть її до нас в наші домівки. Я хотів би ще попросити всіх принести якісь чи речі, чи їжу, чи можливо хто чим може, для того, щоб ми спільно всі разом передали це все нашим бійцям в зону АТО і так само, щоб вони відчули нашу турботу. Також на відвідувачів чекають цікаві фотозони, майстер-класи з виготовлення новорічних подарунків та виступи творчих дитячих колективів. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». На цьому ставимо крапку. Гарного вам настрою та лише позитивних емоцій. Ну а ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті, адреса якого на екрані. Далі – прогноз погоди. 7 грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, місцями невеликий сніг, на дорогах ожеледь. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 10 до мінус 15. Вдень ртутний стовпчик покаже від мінус 10 до мінус 5.